Куми, ну що? Ну, коротше, відро повне. От я реально руку затягую. От, щоб... Ну, відро, сколько це? 10 літрів, да? Я не знаю, зараз воду всі сольем, то, в принципі, отак і є. Я от опускаю їх, трамбую. Отакі, ну, карасики отакі. От. Більше ладошки. 200 літрів. Ну, поперек ладошки. І якийсь там один, комарі. Ось я його хопа витягую. От он, трофейний. Ну, як трофейний. Ой, блін. Опа. Оце Карапчук. Ну, такий грам. Грам 300-500. Как-то так. А оце виходить, он дивись, а тебе... Щоб у вас побольше, побольше кльову було, короче. Отак от. Понятно? Пів лодки дерті. Я ще казав, що він пропливає. Там закормив. Хопа, тільки закормив, сразу хлобись, у нас рибалка упала. Ну, це логічно. Вся риба під лід ушла. Нічого, і нам хватить.